Іран повністю закрив небо для американських літаків. Влада Ірану закрили повітряний простір країни для американських літаків, в тому числі і пасажирських перевезень. Про це повідомило держагентство Фарс. У разі ж, якщо американська авіація перетне іранський кордон, Тегеран загрожує попередженням зі своїх систем. ТПО. Вороги повинні знати, що попередження ворожих літаків є найменшою реакцією Ірану. Заявив начальник штабу збройних сил Ірану генерал-майор Мохаммад Хоссейн Бакері, виступаючи на форумі в Тегерані у вівторок, 5 вересня. Вказується, що Тегеран також закрив своє небо і для літаків США, які перевозять пасажирів. Військове командування Ірану розкритикувало вимоги Вашингтона про погодження маршрутів військових кораблів. Розгорнутих в перській затоці. Нагадаємо, раніше в Державному департаменті США заявили, що Іран протягом 2016 року залишався провідною державою спонсором тероризму, що становить загрозу США і їх союзникам, за матеріалами сайту Ньюсг.